Тетяна Гервасієва – бібліотекар за фахом і за покликанням. Більше 10 років працює в Миколаївській обласній бібліотеці для юнацтва. Щаслива, що її професія пов'язана з книгами і читанням, без якого не уявляє свого життя. Із улюбленого твори Джейн Остін. Доброго ранку! Вітаю в нашій ранковій студії. Як завжди, рада вас бачити, тому що сьогодні отримую свіженьку добірку літератури, якою можна себе розважити у червні місяці. Але, звісно, перш за все, хочу запитати, як зараз будуть працювати бібліотеки, от саме ваше, як буде приймати відвідувачів, тому що це питання хвилює більшість миколаївців. Ну що ж, рада вам повідомити, і не тільки вам, а й всім нашим глядачам, що бібліотеки працюють з 10 червня. Тобто від учора, зокрема, наша бібліотека, обласна бібліотека для юнацтва, гостинно нарешті відкрила свої двері, і ми вже більше не на карантині. Ми працювали ці 2 місяці, але працювали дистанційно і викладали наші ресурси в онлайні. Зараз ми переходимо в звичний режим. Єдине, зауважу, що якщо ви хочете прийти до нас почитати чи скористатися інтернетом, обов'язково треба бути, по-перше, в захисній масці. По-друге, бути здоровим, тому що ми проводимо безконтактний скринінг температури кожному, хто приходить до нашої бібліотеки. Ну і, звичайно, ми дотримуємося всіх рекомендацій, всіх вимог, всіх заходів потрібних для того, щоб залишалися здоровими і наші користувачі, і наші співробітники. Тому бібліотекарі також в масках. Ті, хто працює з відвідувачами, обов'язково в захисних щитках, в рукавичках, дотримуються соціальної дистанції. Тобто ми робимо все для того, щоб працювати успішно, як завжди, і щоб всі були здорові. Супер. Тому знаєте тепер, що можна відвідувати, не боятися, ну, але і пам'ятати і про свою безпеку, і про безпеку працівників також. Тому не забувайте, надягайте маски, вони нам ще необхідні. Ну і сьогодні ми будемо дізнаватися цікавеньку, свіженьку, як я вже казала, добірку, так, на червень місяць, чим себе розважити. І починаємо, як завжди, традиційно з малечі, так, що їм почитати влітку. Так, ми з вами вже, у нас є певний алгоритм, як ми розповідаємо про книжки, завжди починаємо з малючків. Сьогодні для малючків я підготувала дуже цікаву поетичну збірку. Це відомий український письменник Іван Андрусяк. І ось така чудова поетична збірка, яка називається «Лякація». Я обожнюю дитячі книжки, я знаю, що ви також їх любите, тому пропоную вам погортати, подивитися. Подивіться, які мені чудові ілюстрації. Мені вже подобається яскраве таке оформлення, дійсно дуже класно. Я думаю, дітей точно захопить просто вже зовнішній вигляд цієї книжечки. Це 100%, я впевнена в цьому. А ще більше їх захоплять ці чудові віршики. Зверніть увагу, які вони цікаві. Я не знаю, чи бачать зараз наші глядачі щось, наприклад, в першому віршику, який називається «Як дружити з бегемотом», там, де ваша рука відкриваєте, там немає розділових знаків. Там немає ні ком, ні крапок, ні тире. Але читати їх – одне задоволення. Вони такі ритмічні, вони такі класні, талановиті вірші. З задоволенням можна почитати своїм діткам або і розглянути разом ось ці візеруночки, тому що мені, наприклад, в дитинстві було дуже цікаво подивитися, які картинки були в книжці, а потім вже читати, дізнаватися взагалі суть видання. Ну, для дитячої книжки зрозуміло, що ілюстрації зовсім не на останньому місці. Вони мають бути привабливими, яскравими. І ця книжка повністю відповідає, мені здається, вимогам так дитячого класного видання. Тут чудові вірші, цікаві для прочитання і, звичайно, шедевральні ілюстрації. Дуже класно. Так що рекомендую всім, хто хоче провести чудовий поетичний вечір зі своїм малюком, «Лякація» Івана Андрусяка, так. Вибачте. Чудова книжка, яку можна прочитати за декілька вечорів і розглядати щось, обговорити. Тут, до речі, є такі віршики, які сприяють навіть допитливості дитини. Цікаві дуже. Я думаю, можна навіть зібрати друзів дитини і провести такий вечір, дійсно, повивчати їх хоч потрохи, так, і ось так, таким чином розважитись. Або, можливо, хто працює в літніх таборах, ви знаєте, чим можна розважити дітей ввечері. Тут така класна книжечка, видання. Про неї дізналися. Так, рухаємось далі. Рухаємось далі. Зараз я хочу пропонувати увазі наших глядачів чудову книжку. Ось вона, найбільшого формату. Беріть її в руки і відчуйте її таку вагу. Вона важка не тільки тому, що вона дійсно така грубенька, а тому, що в ній зібрано 100 історій.
100 історій 100 видатних жінок бунтарок. З усього світу. Так, вони були бунтарками. Вони були бунтарками. Хтось в прямому сенсі цього слова, тому що тут є історія про піратку справжню. А хтось був бунтаркою проти, наприклад, якихось стереотипів чи умов життя, в які закинула, ну так сталося, наприклад, чи дівчина не могла отримати освіту, чи займатися спортом і так далі. Дивіться, ви відкрили, і на кому ви відкрили? На Гіларі Клінтон. Мені здається, всі знають цю жінку, відома вона дуже. І, будь ласка, я вас попрошу прочитати її вислів. Бачите, там під її фотографії. Кожній маленькій дівчинці з великими мріями я кажу: так, ти можеш стати ким захочеш, навіть президенткою. Ось так. Чудово, мені здається, дуже мотивуюче, правда? Ти можеш стати ким захочеш. І ось 100 історій про дівчаток, які стали тим, ким вони захотіли. Тут і історії різноманітні, і жінки ці із різних періодів історичних. Когось вже немає, вони давно пішли, наприклад, хтось іще живе, хтось наші сучасниці, це мисткині, це спортсменки, це волонтерки. Дуже-дуже багато жінок цікавих історій, видання неймовірне. Історія, бачите, досить коротенькі історії, але вони цікаві коротенькі і коротенькі історії, зручний шрифт, я б сказала. Зручний шрифт, чудові ілюстрації. Напевно, не тільки для дітей, але й для дорослих дівчаток також буде цікаво. Я задоволенням вчора перегорнула цю сторінку. Прекрасне, прекрасне видання. Мені здається, це був би прекрасний подарунок як для дівчинки, так і для дівчини дорослої. Угу. І така книжка, ось на звороті там написано, що така книжка має бути на у кожної дівчини і дівчинки. Вона так мотивує. Мені здається, коли тобі складно, коли ти опускаєш руки в якісь такі непрості життєві ситуації, ось відкривай, будь ласка, ви відкрили, і Гіларі Клінтон вам все сказала, так ви все можете, Таню. І чудова книжка. Вона досить дорога, якщо її, наприклад, комусь дарувати, то це буде цінний подарунок, класний подарунок, який буде да, класні, класні ілюстрації і класні історії, дуже такі, знаєте, надихаючі. Я люблю такі книжки і мені сподобалося, вчора повертала. Для тих, можливо, у кого зараз якісь є питання в житті або проблеми, там не знаєте, як їх вирішити, ця книга допоможе вам знайти ту відповідь, яку ви хочете, або мотивацію для того, щоб вирішити те, що у вас відбувається в житті. Ну, хоча влітку не має бути проблем, так, але все одно, щоб мотиваційно і класно провести цей час, я думаю, цю книжку варто покласти біля своєї тумбочки. Ну, точно кожній дівчинці-бунтарці, ось так. 100% з вами погоджуюся, а в самому кінці, якщо там відкрити, там є місце. Так, там я є пропоную місце. Вам. Я бачу, що Тетяна дуже добре. Знайду. Я вчора її проглянула, я була просто в захваті. Дивіться, в самому кінці є «Напиши свою історію і намалюй свій портрет». Тобто кожна дівчинка, яка читає цю книжку, вона вже може писати свою історію, історію успіху, реалізації своєї власної. І ти можеш, ми ж можемо бути такими ж видатними, як і ці 100 дівчат-бунтарок, можемо бути 101-ю, 102-ю і так далі. Але не забувайте, у бібліотечних книжках краще нічого не писати. Це якщо це буде лише ваше видання. Ну ось так. Дуже слушне зауваження. Дякую. Так, ну і продовжуємо далі. Продовжуємо. Для класного читання, для приємного проведення літнього вечора пропоную «Дім дивних дітей». Американець. Чому б ні? Чудова книжка, фентезійна, американець Ренсон Рікс. Займався тим, що знімав короткометражні фільми, записував відеоблог і колекціонував ретро-фотографії. Наколекціонував дуже цікаві фотографії, а потім їх якось склав, розклав і придумав історію. І ця історія стала цією книжкою «Дім дивних дітей». Я думаю, що, можливо, вже хтось читав, можливо, хтось бачив екранізацію. Але ж обов'язково читати, тому що в даному випадку книга дуже відрізняється від екранізації. Там навіть інша кінцівка і герої прописані зовсім по-іншому. Отож, є цікавий дім, де живуть діти з надзвичайними, скажімо так, можливостями. Хтось дуже сильний, так, хтось вміє бачити майбутнє, хтось, у когось в голові живуть бджоли і так далі. Подивіться на ці ретро-фотографії. Ну, я так, знаєте, ще й відкрила такі. Як можна сфотографуватися, наприклад, на пляжі? Можливо, спробувати. Вони, ці світлини дійсно дещо специфічні, так. Я скажу так. Але вони навіть, так, знаєте, напружують людину з тонкою душевною організацією. Знаєте, якщо захопитися, читати і потім перейти на ось такі світлини, я думаю, це одразу так збадьорить і захочеш продовжувати читати. Ну ось знову так відкрила, якось інтуїтивно в мене виходить.
Ну, книжка насправді дуже мила. Дуже мила, фентезійна, світла і чудова. Не думайте, що якщо тут дивних дітей, це просто така задачка для того, щоб правильно вимовляти, то це для дітей. Насправді вона підійде і для дорослих, і для підлітків, і для всіх, хто хоче поринути в фентезійний світ і отримати таке, знаєте, задоволення від легкого, приємного, літнього, червневого читання. Так, я думаю, для тих, хто, можливо, вже бачив навіть екранізацію, порівняти те, як написано і що відзнято, я думаю, це дуже цікаво, тому що сама нещодавно так прочитала одну книжку, подивилася екранізацію, дуже багато моментів просто не додали до фільму. Тому, я думаю, буде цікаво ось таку книгу також взяти собі на червень місяць. Обов'язково, обов'язково візьміть. Ну і, звичайно, як нам обійтися без кохання. Так, без романтики, без влітку романтики. Не можна. Я пропоную сьогодні вам читати «Загадочного наслідника». Це відома англійська романістка Джорджет Хейр. Вона писала цікаві історичні любовні романи, історичні детективи. Але кажуть, що в її детективах люди частіше помирали від гострого слівця, ніж від гострого предмета. Тобто все дуже по-англійськи, все дуже стримано, дуже класно і атмосферно. В цій книжці, звичайно, буде кохання, звичайно, буде велика родина зі своїми таємницями, будуть пригоди, тут навіть виведуть на чисту воду контрабандистів. Ну, знаєте, закохуються. Вся ця історія вистоїлася таку малесеньку. Таку малесеньку книжку. Мені подобається формат просто таких книжок, от чому їх також полюбляють такі маленькі брати, бо їх дуже зручно закинути десь до сумочки і носити з собою, і читати у вільний час. Ви просто скажімо, зняли в мене з язика, тому що я хотіла звернути увагу на цей формат. Ну, не називаємо його кишеньковим, тому що у нас у дівчаток таких кишенек немає, але в сумочку легко поміститься. Чи то на пляжі, дивіться, вирушаючи на пляж, можна читати прямо там, читати в дорозі, читати, не знаю, в потязі, де завгодно, в самольоті, читати і насолоджуватися. Тому що зручний формат і цікава, класна, романтична історія. Звичайно ж, кохання, звичайно ж, гарні герої, гарно прописані, тонкий англійський гумор, все. Ви не думаєте, що це такий, знаєте, банальний жіночий роман. Це класний, любовний жіночий роман. Так, тому якщо хочете романтики трошки почитати і розібратися в чомусь, ось, будь ласка, беріть таку книжечку. І залишається останнє видання. І останнє видання, воно вам дуже пасує по кольору. Так. Це рецепт щастя від шведів. Є таке. Пам'ятаєте, ми з вами говорили про данський рецепт щастя, ми говорили про Хьюга, да, там різні ці моменти, а це лагом. Нове слово вивчаємо. Не будемо спойлерити, я думаю, що ця книжка буде цікава всім, хто хоче, знаєте, влітку розслабитися і може дещо перезавантажити своє життя. Можливо, хтось думає, що чогось не вистачає для повного щастя. Чи щастя має бути трошки в іншому чи тут іншим? Тут більше таких порад, так? От, де тут знайти те щастя, яке тут воно має бути? Тут є і теорія, і практика, скажімо так. Розповідається про те, як живуть шведи, а ми знаємо, що це дуже багата країна, і люди в ній живуть, знаєте, з добробутом, так, зі смаком. І як вони досягають цього? Будь ласка, вам маленький путівничок і лайфхак від шведів, так? Лагер, читаємо і розбираємося, як стати ще щасливішими. Ось так. Кому не вистачає цього, ось і обирайте ось таке видання, і ви знайдете всі відповіді на свої питання. Я пам'ятаю, про Хьюге я читала, там я спочатку думала, може якась буде історія, а там от дійсно порада, але ти розумієш, що це все можна знайти у себе в житті або ж додати його і як саме це зробити. Тому я думаю, якщо хочете дізнатися щось новеньке, от мені дуже подобаються такі світлинки от тут також от подивитися. Так, однозначно затишні. Так. Ну хоча влітку, не знаю, сніжок подивитися, але все одно дуже класно дізнатися. Тому хто шукає щастя, не може його знайти просто так, беріть таку книжку і шукайте його правильно. Я вам дякую за цю добірку, я думаю, буде дійсно дуже цікаво почитати. Я вже декілька придивилася, як завжди, так? Я говорю, що я вже хочу взяти декілька видань, оновити свої видання для того, для читання влітку. Тому Тетяна Гервасіва сьогодні, бібліотекарка, була у нас сьогодні в гостях. Я вам дякую дуже за цю добірку. Читайте, розвивайтеся, а до того ж влітку часу на це є більше, ніж було взимку. Тому що взимку ми сидимо вдома, так, або бігаємо на роботи, а влітку у відпустці можна чимось себе розважити.